Андрій Харук до нас долучається, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Вечір, добрий пане професоре. Слава Україні, радий бачити. Героям слава, неймовірно теж радий. Як вам сьогоднішній запальний вечір? Я, чесно кажучи, такого параду вогню давно не пам'ятаю, щоб в Росії горіло. Знаєте, як мені нравиться, як ото воно горить, люди бігають, суетяться, так. Ну, але жарти жартами. В пролетарську там не догоріло, то тепер по цьому поромові вдарили і кажуть, ніби то єдиний пором, який залізничний, здатний так перевозити, власне, залізничні ешелони. І з паливом, тобто, от буквально перед нашим ефіром так пробігся по цих моїх улюблених антисемітських газетах, да, російських телеграм-каналах. От, і там така трошки паніка, це вони вибудовують цілі теорії, що це йдеться про ізоляцію району бойових дій Крима як майбутнього району бойових дій, щоб лишити війська, які там знаходяться, без палива, і тоді, мовляв, бери Крим голими руками. Ну, побачимо, може до цього йдеться. Ну, насправді, якщо говорити про таку методичну роботу Збройних сил по зачищенню цього периметру навколо Криму, то він зараз, як на мене, дуже реально проглядається. Ну, тому так, що фактично всі військові бази на території Криму безпосередньо 3 із 5 аеродромів, бази зберігання БК і палива, ну, так, реально пахне для Криму керосином. Плюс систематичні удари, які, ну, періодично завдаються по позиціях протиповітряної оборони в Криму. От це, ну, підготовка до чого. Головком Сирський на щось натякає. Так. Росіяни сьогодні ж не дарма теж там обкурювали святим димом цей міст, значить, свій кримський, цей керченський. Плюс вони будують якісь понтони навколо чи перед цим мостом. Тобто іде підготовка до захисту? Ну так, ну бачите, все-таки Кримський міст – це конструкція, ну, складна для ураження. Тут проглядається, ну, так би мовити, два реалістичних варіанти. Один із тих, який вже був випробуваний, тобто вантажівка з кількома тоннами вибухівки. А інший варіант – це атака, знову ж таки, дронами, але з зарядами, які би були б на порядок більшими від тих, які зараз використовуються. Не сотні кілограм, а знову ж таки тони. І вочевидь, ось ця атака дронами вважається росіянами достатньо реалістичною, якщо вони вкладають такі величезні ресурси в створення, власне, ось цього загородження поблизу цього моста для того, щоб перекрити можливі підходи. Ну, загородження це долаються, вже наші магури пересвідчилися в цьому неодноразово. Заходить один, другий пробиває дірку, так, за ним влітають інші. Це тактика такої певної каруселі, вона відпрацьована. Але так, те, що стосується каруселі вибивання ППО, зокрема і на московському напрямку, от знищили в Брянській області цей комплекс С-300, який прикривав. І, в принципі, дрони долетіли в розвідку на, фактично, в Підмосков'я, і це вже не вперше. Тобто, наші що, розвідують, прокладають шляхи, маршрути, досліджують, де що стоїть? Ну, бачите, колись ми вже з вами говорили, що яка перевага Росії як об'єкта атаки? Там дуже багато цікавих цілей. Дуже багато. Тому що і в Підмосков'ї, і ті ж самі там центри радіорозвідки в Подольську, де там завдавався удар от нещодавно, чи інші важливі об'єкти, ну, значення яких ми зараз оцінити можемо тільки приблизно, але вочевидь десь там компетентні наші органи розуміють, наскільки ці важливі об'єкти. І прикрити їх усі росіянам, звичайно, не вдасться, ну, не вистачить в них просто ресурсу. Ну, тепер, пане Андрію, тобто от зараз реально проглядається тактика тисячі порізів в дії з боку українських збройних сил. Куди би росіяни не перетягнули ППО, завжди знайдеться дірка, звідки влетить український дрон. Абсолютно точно, якщо вже наші ці дрони добралися до цієї алінії, де 1800 кілометрів по прямій лінії, а ясно, що по прямій не летіли, то
то це вже свідчення того, що там ну, немає суцільного поля протиповітряної оборони. От, власне, як ніколи і не було, і за Совєтів не було такого поля. От, а в нинішніх реаліях Росія тим більше немає, можна ці зони протиповітряної оборони якимось чином оминати і досягати районів глибині території країни-окупанта. Ну, знаєте, ми з вами такою легкістю називаємо цифри 1000, 1200, 1800 кілометрів, але уявити собі, що дрон пролетів 1800 кілометрів, ну, насправді це неймовірна відстань. І як забезпечити цей безперешкодний політ? Головна проблема тут – це тривалість темної пори доби. Бо ми бачили, що, от, власне, і росіяни це сфільмували, що до оленей цей дрон підійшов в світлу пору доби. Тому що все-таки відстань велика, швидкість порівняно незначна для цих же дронів. Це, наскільки зрозуміло, перероблений з легкомоторного літака, там ну, 150 до 200 кілометрів, можливо, швидкість. Тобто він буде теліпатися туди ледь не півдоби, да, до, власне, ось цієї цілі. І навіть якщо райони розташування протиповітряної оборони він десь в темну пору доби омине, то до цілі він вийде все одно завидна і там уже буде відносно просто збити. Тобто потрібні все-таки якісь в ідеалі більш швидкісні засоби на кшталт далекобійних крилатих ракет. І власна еволюція Нептуна, наскільки можна зрозуміти, рухається саме в цьому напрямку. Ну, пане Андрію, дивіться, незабаром настане осінь, а там і зима, а в тих краях ночі довгі. Так що, так, в принципі, і тихоходні цілі, бачите, можуть досягати свого результату. Так, звичайно, тим більше, що ну, вже і самі росіяни стверджують, і наша статистика підтверджує, що за кількістю дронів, які там запускаються в одну ніч, ми іноді перевищуємо найвищі показники росіян. Я завжди згадую наші розмови там річної давнини, так, давності, так, коли ми чекали, де ж наші шахеди. От тепер маємо, виявляється, що масштабували настільки, що вже ну росіяни за цим не можуть гнатися. Ми бачимо цю тактику хвиль, вона абсолютно дієва. Спочатку перша, друга, третя, перевантаження. Так, власне, із цією автобазою пролітарську та ж сама історія була. Там це начебто красиво. Перші дрони позбивали, а решта вже протиповітряна оборона не встигла зреагувати. І там двох чи трьох лучан цілком вистачило. Маринівка, ще один аеродром, який наші рознесли, судячи з тих знімків от останніх, які я бачу з супутникових, ну просто прекрасне видовище. І за оцінками різних зараз експертів, обережними оцінками, що Україна могла за оці от останні атаки по аеродромах знищити десь до половини оцих от мігів-31К триклятющих, які нас дістали своїми кінжалами. Могли чи не могли? Так. Ну, Міг-31 – це оцей удар по Севастійці 16 серпня. Там поки що підтвердження якогось немає. А от по Мариновці там дійсно цікаво, оскільки є на цих же самих фото, які ви бачили, я бачив, є підтвердження влучання і знищення в свіжі новопобудовані ангари. Це чи не єдиний аеродром Росії, де от вони встигли чи почали будівництво ось цих ангарів, і частина їх, вочевидь, зачеплена, тому що там ми бачимо таку темну пляму з слідами, вочевидь, пожежі. От, і ну, це якраз підтверджує те, що і ангари, вони ну, не гарантують захисту від дронів, плюс до цього запас, очевидно, якихось боєприпасів там знищений був, вже пішли такі ну, версії, зрозуміло, що це все готувалося, це шахеди, які готувалися до атаки по Україні на 24 серпня. Ну, звичайно, це ми можемо лише припускати. От, але у будь-якому разі наслідки достатньо серйозні, враховуючи, що в Мариновці там постійно базуються Су-34, оці ж самі носії КАБів, які нашим військам дуже докучають. От, і виведення з ладу навіть частини таких літаків – це безперечний позитив і плюс. Ну, якщо порівнювати ситуацію ще хоча б піврічні давнини, коли Росія панувала фактично в повітрі, і каби сипалися на передову, і не тільки на передову, просто десятками. Та вони, в принципі, зараз сипляться, але все одно тенденція йде до зменшення. Тут, бачите,
комплексна задача, тому що ну от завчора, здається, була статистика, 27 кабів по Курській області вони скинули. На своїх. Тобто вони вже мусять завдавати удари по своїх населених пунктах, де там десь з'являються наші війська. Безперечно, да, для наших військ, які там знаходяться, це не надто приємно, але ці каби могли ж впасти і на українські міста з мирним населенням. От. А вони нищать інфраструктуру вже Курщини, і відповідно це теж позначається на ефективності. Плюс до цього удари, це вже ж не перший удар по Морозовську, здається, там був великий удар, вибух на складі боєприпасів, от, де підтверджене, власне, було, що там були ці керовані авіабомби, там уламки були. І от зараз по Мариновці, тобто, ну, це те, що в ідеалі так має виглядати протиповітряна оборона. Легше знищити літак чи ті ж самі керовані боєприпаси до того, як вони піднімуться в повітря. Ви помітили те, ще одну можливу тенденцію. Ну, от, наприклад, летіли ці наші безпілотники туди на Росію, і в принципі вони покладалися, росіяни покладалися більше на ППО, ніж на авіацію, яка от раніше була куди дієвішою, можливо, або її було більше. От що з російською авіацією тепер відбувається? Їх менше, чи вони бояться вже в принципі того, що українська армія достатньо потужно може відповісти і не тільки патріотами, а й можливо літаками F-16? Я тут трошки інакше би акценти змістив. От ми зараз бачимо, з'явилося достатньо багато відео, які показують удари наших літаків керованими авіабомбами по позиціях. То Нова Каховка була, яку помилково спочатку за Курськ видали, тоді вже там і в Курській області були удари. І такого от щільного потоку новин, підтверджених про удари, власне, цими керованими авіабомбами по об'єктах на території, зайнятій противником, ну, я не пригадую, давно не було такого. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що їхня авіація значною мірою, ну, я не скажу, що вона знищена, виведена з ладу, вона до певної міри паралізована. Паралізована і, перш за все, думаю, завдяки наявності чи появі тієї ж самої жменьки F-16. Я не перебільшую значення цього чинника, от, але це великий невідомий, це велика несподіванка, ну, скажімо так, для росіян, ну, хоча несподіванка, вони чекали, так, але це великий невідомий, вони не розуміють, що чекати від цього, і, вочевидь, не наважуються надмірно ризикувати своїми літаками. Тобто, ні, їхня авіація не знищена, так, їхня авіація знизила свою активність через, власне, певні чинники, і один із цих чинників – це наявність F-16. Є інформація від 3-ї штурмової, яка наступає на Харківщині. Пишуть хлопці про те, що повертають свої території внаслідок контратакувальних дій. Бригада взяла під контроль район оборони окупантів, ворожі зводні ротні опорні пункти та просунулися вглиб фронту на майже 2 кілометри. Приємна звістка, що зранку 3-я штурмова анонсувала так от загадково, що чекаєте, буде бабах. От бачимо, бабах відбувся. І це знову таки позитив. Чому? Тому що я теж це дуже обережно буду висловлюватись. Так, ми розуміємо. Але ми простежуємо певну тенденцію до перехоплення нашими військами ініціативи у противника. Якщо раніше неодноразово ми це згадували, що росіяни вибирали місце і час, коли вдарити. Удар по Курщині виявився, ну, для них несподіванкою, і виявився саме таким проявом нашої ініціативи, коли ми вибирали, ну, говорячи ми, я розумію, наші збройні сили України, так, безперечно, так, обирали місце і час, куди вдарити. І далі отут уже є певна, знов-таки, це дуже така обережна надія, певна ланцюгова реакція. От, власне, оці удари на Харківщині чи спроба контрударів, власне, 3-ї штурмової, можливо, це продовження оцієї лінійки ініціативних атак,
хай не в такому масштабі, як на Курщині, але багатообіцяючі. Ну, ми ж бачимо наслідки, тисячі порізів, до чого приводять в росіян, наприклад, з НПЗ, з аеродромами. Тобто, коли ти стоїш в глухій обороні, і просто тобі на голову падають каби, і ти нічого не можеш вдіяти, це одна ситуація. А коли ти перехоплюєш ініціативу в такий спосіб, ну тут уже ворог зовсім по-іншому з тобою. І коли в один прекрасний момент їхні льотчики отримують наказ завдати удару, а їм скажуть, ну вибачте, у нас тут два склади вибухнули, ми не маємо що на ваші літаки підвісити. От, ну то це вже тоді ситуація буде трошки інакша. Я можу зараз тільки припустити, що по сьогоднішній день ніхто не розуміє до кінця задуму Курської операції. І так, зрештою, так і має бути. Це якась дивина. І от зараз я дивлюся... Але уявляєте, який простір для фантазії? Але через західну... Але через західну пресу зараз усіх боків починають закидати такі собі твердження. Навіть дуже часто зустрічаю аналітиків, так мовити, експертів з російським корінням, які кажуть про те, що, ну так, чекайте, Путін готовий обміняти Курську область. Він зараз дотисне вас на Донеччині, на Донбасі, захопить все. А потім кабами все зруйнує, і росіяни скажуть, ну так треба, це ж нормально, це ж наша земля, ну, наш мед, хочемо йому, хочемо ворота мажемо, десь приблизно з такою логікою. Але чи дійсно вони готові стерти з лиця землі там ледь не половину області, щоб, ну, що називається, плюнути нам на піджак? Ну, дивіться, ну, формально, знову ж таки, це ми вже колись обговорювали, з російської точки зору вони воюють на російській території. І нищачи місто за містом в Донецькій області, вони нищать в їхньому розумінні міста Донецької Народної Республіки, яка є частиною, знову таки, за їхньою логікою, частиною Російської Федерації. Це їм абсолютно не перешкоджає. Що може перешкодити знайти там суджу, чи Коренєво, чи ще якісь там якісь там містечка, да, в Курській області. Ну, абсолютно тут перешкод якихось я не бачу ні з їхньої, знову ж таки, юридичної точки зору, ані з моральної. Ну, от щоб вибити Збройні Сили з Курської області, їм вже доведеться все одно десь брати резерви. Де вони їх будуть брати, це їхні проблеми, хай вони їх там думають. Але от зараз вони створили три нових угрупування, які нібито будуть на цих напрямках там протидіяти. Ну, власне, так, наскільки можна зрозуміти, вони оце угрупування військ «Сєвєр» розділили на три. Брянськ, Курськ і Бєлгород. Прекрасна ідея. Вочевидь, десь будуть іще перекидати, там у них вже з'явився мотострілковий полк Воздушно-космічних сил, де воюють ці ж різного роду наземні спеціалісти з авіації, от туди кинули там різного роду резервні частини, плюс до цього, ну, не виключно, у них же мобілізація, яка була оголошена в вересні 2022 року, вона ж не скасовувалася, вона тільки припинена. От вони можуть її в будь-який момент відновити. Інша справа, що мобілізація потребуватиме часу для введення цього особового складу, так би мовити, в стрій, злагодження і так далі. Це, ну, принаймні справа кількох місяців. Недарма Путін поставив задачу не до там 25 серпня, да, освободіть Курську область, а до 1 жовтня. Очевидь, вони розуміють, що ресурсів зараз не вистачить. Ну і момент, я не є настільки сміливий, щоб радити нашому командуванню, але момент, як на мене, сприятливий. Чому? Тому що у них зараз відбувається перебудова структури управління. Замість одного групування військ, у них от три утворюються. От, і обов'язково це буде супроводжуватись певною неузгодженістю, незлагодженістю між цими угрупуваннями, між новоутвореними органами управління, підпорядкованими ним частинами. І оцим можна скористатися, я так думаю. Хаос – найкращий час для контратаки, десь приблизно так. Абсолютно. На сам кінець хотів вас запитати ще про питання, яке мене от до вас, як до історика, але давно цікавило. Багато ми бачимо відео, коли росіяни з легкістю собі пускають кулю в лоб або підриваються на гранаті. От чому в них таке нехтування власним життям? Це наслідок чого? Побєдобєсія, Олександр Матросов, Зоя Космодем'янська. Що це? Питання складне і питання комплексне.
От, оскільки я не виключаю, що причини можуть бути різними. Да? Хтось дійсно вірить в оці ідеали, які їм там нав'язувала пропаганда. Хтось просто увічує в стані ефекту. Хтось, ну не знаю, можливо, якась частка має чіткий розрахунок, що да, фіг з цією життю, от хай там сім'я покористається, да, от, благами. От. Хоча ну, кажуть, що якщо десь потрапляє така інформація, що він там сам підірвався чи застрелився, то оплат вони не отримують, ну, але це вже їхні проблеми. От. В будь-якому разі ситуація, яка потребує ну, дійсно вивчення, і вивчення в тому числі з психологічної точки зору, бо ну, не повинен, як процитую того ж самого Паттона, так, ви не повинні гинути за свою батьківщину. Ваша задача зробити так, щоб ці сучі сини гинули за їхню батьківщину. А тут, ну, геройська смерть, чи не геройська, безглузда, не зрозуміла. Не можу я поки що це якимось чином пояснити, теорія в мене ще не вибудувалася. Ну, для вас, як для історика, тим більше є підґрунтя для цікавого дослідження. Ну так, безперечно. Спасибі. Пане Андрію, дякую вам за цікаву розмову. Андрій Харук був з нами, військовий історик і професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного.